The moment you and I alone, and people may be watching, but I don't mind. 'Cause anywhere with you feels right, anywhere with you feels like Paris in the rain, Paris in the rain. We don't need a fancy town or bottles that we can't pronounce, 'cause anywhere, babe, it's like Paris in the rain. When I'm with you, when I'm with you. Друзі, всім привіт. Мій ранок і вівторка виглядає так. Я зараз в дорозі до коворкінгу. Буду там сьогодні працювати цілий день і хочу показати день з життя маркетолога в своєму влозі. Може, це комусь буде цікаво, не знаю. І я, якщо чесно, вже запізнююсь, тому що моя перша зустріч в Zoom, вже навіть оголошення в Google Meet прийшло, почнеться за хвилину, а я до сих пір біжу. Такий прикольний тут район у Варшаві, мені тут подобається. Тому так, let's start the day. Мій спис на сьогодні. І зараз буду проводити свій щотижневий Google Meet з нашою всією командою по маркетингу. Буду презентувати наш календар промо-подій на місяць для проєкту. І я знаходжусь в такому невеличкому маленькому кабінеті. Тут зразу вже двері. Це така маленька переговорна. Дуже класно, що ти нікому не заважаєш, бо тут є шумоізоляція для тих, хто працює у відкритому спейсі в коворкінгу. І тут є такі невеличкі міні-кабінети, в яких так зручно проводити різні Google Meet. Добре, і тоді напишете мені теж, Кать, будь ласка, коли... Якщо можна, щоб, ну, тому що це важливо, якщо там на півекрану проходять листи, зрозуміло. Так, коли у вас буде час там на якісь півгодинки зі мною на тижні зробити кол, щоб ми з вами цю задачу по смс-кам також закрили, добре? Так. Ну що, перший етап мого робочого дня завершився, всі Google Meet позаду, і зараз операційна частина по виконуванню задач. My look of the day. To be young and in love in New York City. To not know who I am, but still know that I'm good as long as you're here with me. To be drunk and in love in New York City. Midnight into morning coffee. Burning through the hours talking. Damn, I like me better when I'm... Тут в коворкінгу є просто прекрасна тераса ось така. Тут багато простору вільного. І спостерігати за містом просто кайф якийсь неймовірний. I'm with you. I like me better when I'm with you. I knew for the first time I'd stay for a long time. 'Cause I like me better when I like me better when I'm with you. Ну що, мій день добіг кінця. Я зараз поспішаю на свій трамвай, щоб дістатись з дому. О, гарне сонце дуже. От, сподіваюся, вам було цікаво подивитись трішки за кулісся. Можливо, я недостатньо показала якоїсь операційної частини, але хотілося просто передати цей вайб робочої атмосфери, яка зі мною кожного дня 5 разів на тиждень. Ну що, на годиннику 8:30 я повертаюся додому. Люди бігають. Завжди, коли в мене є в дорозі час, я завжди стараюсь дивитися якісь курси. У мене тут, до речі, зараз також я, враховуючи
час, коли я їхала зранку на роботу, і зараз ввечері, це 2 години. І я подивилась повністю 2 години одного курсу, який я, до речі, дуже давно відкладала, щоб подивитись, або дивлюсь якісь цікаві подкасти, тому що не хочеться гаяти час просто так, задарма. І це класна нагода, тому я рекомендую всім, хто там довго добирається на роботу, включайте собі в цей період щось корисне для себе, це зробить вас розумнішим, не знаю, ефективнішим. І час, в принципі, з користю пройде для вас. Я це ще відкрила для себе, цей лайфхак в Києві. І, коротше, так, вдома цим займатися набагато складніше, якщо чесно. Тому з моїх планів на вечір зараз приготувати смачну вечерю. Ну, взагалі, то ще було б непогано зробити тренування, тому що я якби цілий день просиділа за комп'ютером, але не знаю. Чи я знайду в собі сили та мотивацію, але I hope so. Я дійшла додому, у нас просто якийсь неймовірний захід сонця. Прикол в тому, що я мешкаю на 7-му поверсі, тому є шанс, що я зараз ще встигну побачити цей amazing sunset. Коротше, що сталося? Поки я тренувалась, дехто просто підійшов на терасу і викинув свій м'яч. Бачите, просто оцю малесеньку зелену цятку. Це наш м'яч. Що будемо робити? Каже, мама, йди за м'ячем. Ще в будинку дуже багато хто робить ремонт, тому ліфт виглядає просто як дошка для обіду, реально. Окей. І наш трофей має бути десь прямо ось тут. І вон він. Лежить. I like me better when I'm with you. I knew for the first time I'd see for a long time, 'cause I like you better when I like me better when I'm with you. Better when I'm with you. Клас. Ну що? Робота є, тренування є, і собаку я вигуляла. М'яч принесла, залишилось діло за малим, приготувати вечерю і насолоджуватись нарешті ввечері часом для себе. Like spell at the water hits me. Running extra cold to shake the words from my mouth. Though I know that no one's listening. I nervously rehearse for when you're around. I keep waiting like you might change my mind. Ще в мене розпустились ось так тюльпани, їм вже дуже важко в моїй маленькій вазочці, тому зараз я буду їх трішки до життя вертати. Either your head or your heart, you set the other on fire. Back and forth, now I'm feeling guilty. 'Cause I just can't stop this pendulum in my head. Though I know our time is ending, I'd rather live forever right in this bed. And I keep waiting like you might change my mind. Give me one more night. There's never been a way to make this easy. There's nothing quite wrong, but it don't feel right. Either your head or your heart will set the others on fire. No one knows, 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 knows. No one knows, knows, knows.
Сет.